7:45 на СІТВ головні факти на цю годину. За останню добу двоє українських військових загинули, четверо поранені і ще один дістав бойове травмування. Загалом ворог 26 разів порушував режим тиші, вкотре вів вогонь із забороненої Мінськими угодами зброї. Найгарячіше було поблизу Мар'їнки, Авдіївки, Водяного та Новотроїцького. Противник гатив із БМП, протитанкових гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. Працював також ворожий снайпер. Зміцнення України – один із пріоритетів Євросоюзу, так заявила верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні під час виступу напередодні в Оксфордському університеті. Вона наголосила, конфлікт на Донбасі та незаконна анексія Криму досі тривають, але порівняно з 5 роками тому Україна тепер цілком інша. Це набагато сильніша держава, насамперед, завдяки наполегливому запиту народу на зміни та роботі над подоланням корупції і впровадженням реформ. А також завдяки внеску ЄС. Адже ніхто не вклав в Україну більше, ніж Євросоюз. З початку жовтня українці добровільно здали понад 3 тисячі одиниць зброї та майже 200 тисяч боєприпасів. Відтак, від кримінальної відповідальності звільнено майже 400 людей, повідомляють у прес-службі Нацполіції. Зокрема, на Донеччині житель Верхньоторецького віддав поліцейським 7 одиниць мисливської гладкоствольної зброї, гранати F1 та 45 патронів, які знайшов у залишеному сусідському будинку біля прифронтової зони. А на Сумщині юнак приніс до поліції 2 знайдені гранатомети. Вільну зброю можна здати до 31 жовтня. У поліції нагадали, той, хто встигне, звільняється від кримінальної відповідальності. У корупції та непрофесіоналізмі звинуватив Держспецзв'язок міністр цифрової трансформації Михайло Федоров на своїй сторінці у Фейсбук. Вже найближчим часом на відомство чекає аудит реформування. Віце-прем'єр-міністр зазначив, що нині у Держспецзв'язку 7,5 тисяч працівників і 24 територіальні органи. На службу покладено 92 функції. Бюджет відомства майже 4 мільярди гривень, причому закупівлі відбуваються за прихованою процедурою. Сотні туристів застрягли в аеропорту Барселони, столиці регіону Каталонії. За останню добу там скасували 45 рейсів. Причини – протести прихильників виведення Каталонії з-під юрисдикції Мадрида. Нагадаю, причиною став судовий вирок. 9 лідерам руху за незалежність регіону їм дали від 9 до 13 років тюрми. Протести вже перейшли у запеклі сутички з поліцією. Мітингувальники влаштовують на вулицях вогняні барикади, підпалюють сміттєві баки, обливають поліцейських червоною фарбою та ліплять їх лазерними указками. Ті відповідають кийками та сльозогінним газом. Поранено вже понад 70 людей. 9 років у підвалі. В очікуванні кінця світу прожила родина в Нідерландах. Про її існування дізналися лише тоді, коли старший син зайшов у місцевий паб, замовив 5 сортів пива, після чого розговорився із барменом. Виглядав розгубленим, мав довге волосся, брудну бороду та був вбраний у старий одяг. Хлопець розповів, що ніколи не ходив до школи, а потім сказав, що потребує допомоги. Поліція, яку викликали на вказану молодиком ферму, виявила, що в ізоляції там живуть 58-річний чоловік та шестеро його дітей віком від 18 до 25 років. Нині їх обстежують медики. Історичний екшен. Захар Беркут побив рекорд за перший вікенд прокату. За 5 днів з моменту прем'єри його подивилися майже 150 тисяч українців. Фільм зібрав понад 13 мільйонів гривень і нині на другому місці за касовими зборами серед українських стрічок. Історичну драму «Захар Беркут» за одноіменною повістю Івана Франка екранізували український режисер Ахтем Сейтаблаєв та американський Джон Він. Зйомки проходили в Карпатах поряд з озером Синевир, а також біля Києва. Німецький Porsche представив бюджетну версію свого першого електромобіля Taycan 4S. Новинка ззовні фактично нічим не відрізняється від Taycan'а ціною 160 тисяч доларів, але майже на третину дешевша за топову версію. Заради здешевлення 4S виробники суттєво зменшили потужність електромоторів та ємність акумулятора. Два двигуни S-ки видаватимуть в сумі 530 кінських сил, а батареї вистачатиме на 407 кілометрів. Продаватимуть Taycan 4S січня наступного року від 116 тисяч доларів. І далі на СІТВ спортивні факти. Ми побачимось у 8:45. Доброго
ранку. Ще дві медалі здобули українські борці на всесвітніх пляжних іграх, які нині тривають в Катарі. Услід за Аліною Бережною третіми стали наші Ірина Пасічник та Василь Михайлов. У бронзовому фіналі у ваговій категорії понад 70 кілограмів Ірина Пасічник здолала румунку Каталіну Аксент, золото в нігерійки Блесінг Джой Онебучі. Василь Михайлов у категорії до 80 кіло здолав Ефе Самі Унала з Туреччини, а чемпіоном у цій категорії став грузин Давід Куціашвілі. Найбільше медалі теж уже зібрали іспанці. Чергове золото вони вибороли у змішаній естафеті в акватлоні. У перегонах на кайтсерфінгу найвищу нагороду дісталося американці Даніелі Мороз. Сьогодні останній день змагань на цьому турнірі. У чвертьфіналі з баскетболу 3-3 зіграє наша чоловіча збірна. Далі про футбол. Збірна Іспанії достроково кваліфікувалася на чемпіонат Європи з футболу 2020 року. Напередодні Фурія Роха здобула потрібне очко у матчі проти Швеції і стала шостою збірною, яка уже їде на Євро. Вирішальний гол іспанці забили вже в компенсований час 1-1, і тепер Швеція битиметься за другу путівку з румунами. Румуни теж закінчили тур з одним очком, 1-1 у грі проти Норвегії. Перші три очки здобули у цьому турі Ферери, які здолали Мальту 1-0. Ірландія згаяла нагоду вийти на Євро 0-2 у матчі проти Швейцарії. Заплутали ситуацію у цій групі. Ізраїль зберіг теоретичні шанси поїхати на Євро від групи G. Перемога 3-1 у грі проти Латвії. У групі J не знає поразок Італія. Напередодні сквадра Азура розчавила Ліхтенштейн 5-0. Цієї п'ятниці у Броварах стартує другий раунд розіграшу континентального кубка з хокею. Чемпіон України ХК «Донбас» побореться за вихід у півфінал у цих змагань. Спершу «Донбасу» протистоятиме сербська «Червона Зв'язда». В суботу донечани з'їдуться з румунською «Короною», а вирішальною, вочевидь, стане недільна дуель із чемпіоном Литви «Мого». Напередодні провідні хокеїсти донецького клубу Захаров, Лялька, Матерухін та Белухін зустрілися із вболівальниками. Тривале спілкування завершилося фотографуванням та роздачею автографів. Також гравці пообіцяли зробити все, щоб виграти свою групу, вийти у півфінал і спробувати повторити історичний успіх 2013 року. Тоді Донбас в українському Донецьку вперше і поки востаннє став володарем континентального кубка. Условия і состав ігроків різні, але ключ побіді один все время у всіх команд, то есть мінімум ошибок і самое главное. Даяна Ястремська сьогодні може забезпечити собі місце на малому підсумковому турнірі WTA. Еліт Трофі розіграють вже наступного тижня в китайському Джухай, і українка може набрати потрібні очки на Кубку Кремля. Сьогодні в другому колі Даяна грає проти Кірстен Фліпкінс, і перемога дозволить українці вийти на умовно прохідне місце. Фавориткою матчу вважають Ястремську. На перемогу українки відводять аж 73% успіху, а бельгійці залишають всього 27. Спонсор показу – Перематч. Грають вони, перемагаєш ти. Розслідування The New York Times ще відповість Кремль за військові злочини проти мирного населення в Сирії. Дивіться далі у програмі «Ранок у великому місті».